Ціль сеансу – звільнити мого сина Максима від деструктивного впливу антисвіту, його представників та програм, розірвати договори, контракти, підконтракти з антисвітом, відмінити викликання духів, магічні ритуали, відмовитися від абортів, які я робила перед народженням сина, відмінити програми жертви, зрадництва, страху, відмінити хрещення Максима, прибрати з його простору всі підключки, чіпи, імпланти, блоки, конструкції, відновити потенціал та його енергетику відповідно до його еталонного ДНК. Аспекти – прибрати духів з простору Максима, прибрати інтерференції. Перед народженням сина у чоловіка з'явилась коханка Юлія, яка весь час впливала на Максима через магію. Часто в нього починало боліти око. Якщо я не встигала ставити захисні свічки, то починалося блювання. Зараз ще іноді болить праве око та починаю себе погано почувати. На що притягнулась Юлія та де зачіпка? Мати однокласника впливала через магічні дії на Максима, забирала його потенціал для свого сина. Наталка і Степан. На що вона притягнулася? Яка зачіпка? І подивитися, чому погіршився зір. В районі плечей та шиї Максима часто він відчуває біль. Максим відчуває постійно втому, тому не вистачає сил виконувати всі домашні завдання. Буває тяжко розмовляти, тому мені приходиться приділяти багато часу, щоб я допомагала дитині. Раніше я розірвала договір про вилучення мого часу антисвітом. Саме через дію на сина в мене забирали час. Зараз ще продовжується цей вплив. Ну, воно, мабуть, і мене більше, да, як чіпляє. А дитина, це вже як була коли ми тоді роздивлялись, це був наш перший сеанс. І тоді якраз через нього було вилучення мого часу. Скажи, будь ласка, чоловіка як звати? Сергій. Це молодший син? Да, самий молодший, да. По аспектам все, Люда? Ну, зараз Вікторія задасть питання, потім я уточню. Угу. Ця коханка, кажу, Юля. Ага. Юля її, так? Да, Юлія, ага. Угу. Я ж в той час ходила до жінки, яка відливала мені воском, чистила мене, і тому я й так бачила, що в них є якісь там відношення. Да, в нас з ним тоді були погані відносини, і ми його чистили постійно від її впливу, і я вже знала, як в нього день народження, це вже щось буде. І йому ставало погано, приходили, сиділи до нас тут, наші родня приходила, і я йшла з ним, йому було дуже погано, ми йшли в іншу кімнату, він лягав, і я починала ставити, бо я вже відчувала, що зараз буде блювання. І я тоді, я ж тоді ставила свічки, ще займалася цим, ставила свічки і захисні, і воно відходило, йому ставало легше. Якщо я не встигала, то починалось оце страшне блювання. І воно не один раз було, а могло 3 рази повторюватися. Ну, тому що якщо поряд знаходяться токсичні люди... Ні. Це починалося з боління ока завжди. Завжди в нього починало боліти. Я, звісно, якби 100% не можу казати, що це... Це психосоматика так працює, так? Працює психосоматика. Це не завжди. Це ж бувало, що ми були разом з ним, тільки, не тільки якісь люди. Це було не один раз, це було дуже часто. Зараз це вже менше, а раніше це було постійно.
І мене це так Люда- хвилювало, від чого, да, це, що я ходила отож до жіночки, яка чистила, відливала воском, і вона казала, да, що вона його ненавидить, цю дитину. Бо вона родилася саме тоді, коли у них були відношення з чоловіком. Мгм. Люда, підкажи, ти, ну, коли розповідала про те, яко у нього й око боліло, потім це в блювання Мгм. переростало, да? Да, А да. ти кажеш, що хочу подивитися, що там, на що притягнулася, і що далі? Ну, Ми відмінити це. подивимось, Да, і ми її приберемо з простору. ну, кого Її її. Ти вже дії, точно да. знаєш, ну, що це. Точно знаєш, що це її. І ми будемо дивитися от тільки її вплив. Чи ми будемо дивитися першу причину ось цього, що ж там Конечно, відбувалося, і першопричину. що ми з цим будемо робити. Ну, просто ти маєш це сказати, бо ми не маємо права з Вікторією нічого робити. Ти спочатку сказав, я хочу подивитися, на що причепилася, зачіпку подивитися. А от Да, я прибрати цю, не почула, що далі. Да. ну, да, розв'язати Прибираємо. Да? цей вузлик, який Угу. зав'язався, да. Прибрати Добре. її з простору нашого. Добре. І те саме ти сказала стосовно цієї матері Наталки з Да, її да, да. Степаном. Ти теж сказала, хочу подивитися, на що притягнулася. Ні, ну, А що ні, хочеш зробити? цілі сеансу, я, ну так, думала, що ціль це теж є якби як аспектом таким, що прибрати всі оці дії антисвіту. Тобто через їхніх людей, які знаходяться в нашому світі, Агентів. агенти, які Просторі. в нашому фізичному просторі. Да. Угу. Треба А ще тільки... от ця жінка з воском, ти про неї прям так от прям до неї з такі Ні, я до довірою, неї з багато вдячністю. років Чи ходила. хочеш ти подивитися, який від неї вплив, щось А я добре, на щось першому, погане, і що ти хочеш ну, зробити? можна і це зробити, але я на першому сеансі, коли був, я згадувала її ім'я, але вона не проявилася на той час. Угу. Як, А да, зараз, якщо проявиться, то що ти з нею хочеш зробити? ну, відмінити всі мої, я відміняла вже всі мої походи до неї, всі ці наші з нею очистки, все це я відміняла. А як її Ну, звати? може, Любов. Ну, бо проявляється те, що ми не приховуємо, до чого ми свідомо готові, тому що це працює твоя підсвідомість. Да, я відміняла це все, ну, вона якось не випливала на наших сеансах. Ну, якщо ти вона з не нею, ти випливає... про неї з таким теплом просто Ні, говориш, ти я прям з багато до такою неї, вдячністю, що неї може твоя років підсвідомість ходила. навіть і не показати її, знаєш, і тому я уточнюю, що ти хочеш, чи справді ти хочеш подивитися, що там насправді, який вплив від неї. Насправді, І да, там... все так, як є, я готова все це бачити, відмінити, все це дію антисвіту. Да. Угу. І що ти хочеш як результат сеансу? Все це відмінити для чого? Воно Щоб що було? перед сеансом, як кажуть, що темрява згущається, да? Я вже відчула, що воно так згустилося, так мені тяжко, так мені, да, і оці, як ми з ним робимо ці домашні завдання, вони вже стали мене як тяготити. Угу. Що хочеш? Мені хочеться ж полегшення. Я хочу, да, все це, щоб ми подивилися, пропрацювали, все це антисвіту дії відмінили. Ні, який результат? Да, все це приберемо, і який результат ти хочеш? Саме який є, це щоб прибрати ці дії і з'явиться енергія, буде в нас більше, як сказати, роботоспособність. Працездатність. Так, працездатність, так. Ось ти декілька разів згадала про ці уроки. Що ти хочеш з ними, щоб було, щоб змінилося? Ну, я відчула просто, що нам дуже тяжко до них підходить, дуже тяжко їх робити, тому що не вистачає цієї енергії. Люда, я питаю, що ти хочеш? Ну, хочу, щоб дитина сама більше проявляла, щоб було, йому не вистачає цієї енергії, мені потрібно віддавати свою. А я хочу, щоб він більше своєї, да, вкладував в це, не я. Щоб
щоб дитина теж проявляла. От в нього, ну, наскільки я розумію, що в нього не вистачає цього трошки потенціалу, який в нього, мабуть, раніше забирали. Або І тоді мотивації. А? Кажу, або мотивації. Ну, може і так. Ми ж на дистанційному знаходимося, то воно трішки, да, відрізняється від того, як дитина в школу ходила. давай ще раз. От що ти хочеш, щоб як життя змінилося? От щоб то не там не відмінити, не те, а от щоб як було? От що ти хочеш? От візуалізуємо. Те, щоб в мене було більше часу на мої якісь справи, на мої справи. Тому що я більше віддаю свої енергії, свого часу дитині, щоб зробити з ним ці домашні завдання, бо він себе часто погано почуває. От, а так в мене з'явиться більше часу, більше енергії, я зможу затратити на свої якісь справи. Вікторія, ти в ефірному просторі. Так? Тоді на рахунок 3 знайди ефірне тіло Люди. Люда. 1, 2, 3. Я спершу побачила її в якійсь ситуації, в домашній ситуації, а тепер ця ситуація в неї так якби з правої сторони знаходиться. І воно виглядає так, що вона так щось ніби на кухні робить, знаєш, і потім подивилася, а в неї з'являється в енергопросторі, там, де жіночі органи, така підключка, просто як градусник ніби. З підключкою в магію і в інтерференти. І до неї ось так. А вона відразу відчула і звертає на це увагу. І ця ситуація, вона так прямо з правої сторони у неї знаходиться. І потім по правій стороні у неї через руку, у неї рука ніби ось так піднята. Тобто імплант так працює, і ця чорна енергія. І така петля пішла. А вона виглядає зараз, у неї енергосфера ніби якось ось так то включається, то виключається, пульсує. І Добре. щитується забір енергії через цю підключку. Від'єднайся від всього цього і считай ефірне ДНК, чи Люда це. Це вона. Запитаю неї дозвіл попрацювати з нею і для неї. Вона дозволяє. Добре. Що найбільше заважає, з чого краще розпочати? Вона, коли кивала головою, давала дозвіл і казала так, то руки показала, а руки ніби такою пуповиною якоюсь перев'язані. І пов'язана ця підключка із тією ситуацією, що знаходиться. І вона, як відчула ту ситуацію, ту чорну енергію магічну, то вона ніби градусник взяла в руки. І там така шкала з'явилась. Так як в градуснику цей спирт, наприклад, так, піднімається і опускається. Ось такий градусник у неї з'явився, і він пов'язаний і з сектором магії, і з сектором інтерферентів. Так. І яка суть цієї енергії, цього градусника? Вона щитується як перепустка. Що це за перепустка? Куди?
Я бачу, що це залежить від сектору магії, там хтось є, і ніби в секторі інтерферентів під правою ногою відкривається такий портал. Так, добре. Тоді, хто знаходиться в секторі магії, я наказую проявитися. Там я бачу чоловік, який тримає ніби на руках, я чую приблуду. У цієї приблуди якась енергія. Ну, на перший погляд, здається, ніби як наречену нібито тримає, так? Але я бачу, що та енергія в неї, і вона якось так ліву ногу піднімає дивно. Ця ніби жінка, так? Але вона не щитується як людина, а як якийсь там робот, Так. біоробот. Я наказую проявитися їй згідно ДНК. У неї, я бачу, я чую перекос, і в неї, ось вона так перекошена, у неї тазовий цей перекошений і імплант на лівій нозі, такий, що нога ніби не згинається, ніби такий трикутник там. І в сектор інтерферентів, у неї така підключка, сектор рішення, зчитується як приблуда. Я наказую їй відповідати, хто вона така. Вона кидається ось так от на шию цьому чоловікові, який весь чорний. Тобто вона притягується на його ось цю енергію чорну. Вона йому на шию так, знаєш, кидається так, фух, скочила, щоб він її підхоплював і тримав. Наказую їй відповідати, хто вона така, як її звуть. Зараз я бачу, у неї з'являється така хустинка, і вона як ніби на такі, як камінь якийсь, що крутиться, жерно, і вона там щось робить. А вона каже, що вона коханка Сергієвої сім'ї. Тобто всієї сім'ї вона коханка. Я питаюся, яким чином вона коханка прямо всіх, а вона каже так, і показує, що в просторі Людмила виглядає, знаєш, як на ялинку вішають такі гірлянди. У Людмили ось так, де в її енергопросторі з лівої сторони, де і до правої, тобто в секторі родинному секторі, така висить гірлянда, і там на тій гірлянді висять такі, як копії членів її чоловіка. Вони як висять, як на ялинці іграшки. Вона каже, що це вона їх там почепила, і вона показує так, скільки разів він її, стільки разів, стільки ось тих висить на Людмилі. Навіщо вона це зробила у просторі Людмили, цю гірлянду? А вона каже, бо я приблуда. Тобто вона якась приблуда звідкись. Вона не зчитується як людина взагалі. Так, а той... Угу. Ну, взагалі, як людина вона не зчитується, тобто в неї Так. так якби душі немає. Чорний чоловік. Також наказуємо відповідати, хто він такий. Він знімає цю чорну енергію, ось так ось знімає, проявився. Було б цікаво подивитись на фотографію. І каже, що він чоловік Людмили.
А це як одяг якось так знімає і каже, що він пішов до приблуди віддати їй данину, його якусь там данину віддати. Запитай у нього, що він робить разом з коханкою у просторі Людмили. Він каже, навішуємо їй мої пісюни. З І якою ось метою? як іграшки висять. Навіщо їм це? Він показує на праву сторону, ось так, у нього. І каже, бо я собі так придумав. Так. І на що він притягнувся у простір люди? Хто? Чоловік з коханкою. Чому людей дозволили їм знаходитись в своєму просторі? Кожен має Бо право зраджувати або що, але повинен за це відповідати. Я не бачу зараз зв'язку, що в цьому винна Люда. Тобто це відверта іде агресія, тому-то і я чую залучення. То це не є результат чогось, так? Звичайно, що це є затягування в стосунки ці. Тобто це є відверта агресія. То так само, як війна. Це не є війна відбулась тому, що Україна в чомусь винна, а тому, що напав Путін. Так само ми наказуємо забирати всю магію насильнику, тому що їхня дія, їхня атака перша. А вже потім йде затягування в ці стосунки для того, щоб витягувати енергію. Тому що якщо людина, наприклад, що вона може зробити? Або пропрацювати це, розв'язати ці всі, і, наприклад, так як чоловік відмовляється від таких дій, від такого світогляду, або з тим жити для того, щоб ця коханка і ця ситуація витягували, дозволяти витягувати ці свої ресурси із сім'ї. Люда хотіла передати інформацію своєму чоловікові Сергію, до чого все це призвело, його обман, зрада, і що він може від цього відмовитися при бажанні. Він знімає із себе такий як камуфляжний костюм, буквально виглядає як комбінезон. І він його намагається зняти, але він так якби прилип йому до його члена. І він бачить, що в нього імплант на його цьому органу, і він смикає, хоче відірвати цей чорний костюм, але не може. І я бачу, що від цього костюма потекла така енергія в сектор майбутнього, зчитується майбутнього родини. І там бачу будинок. З'явився будинок, а під фундамент, як річка, потекла ця чорна енергія магічна від цієї приблуди. А ця приблуда зараз з'явилася, вона якась дуже дивна. Там нічого людського немає, і в неї такий рот, так якби завжди відкритий, і з такими зубами. І все це, воно виглядає, щитується ніби як таке дерево якесь, знаєш. Тобто нічого людського, штучне. І бачу, як цей будинок, як річка ця підмиває, і цей будинок перехиляється догори ногами, і там, де труба у будинку, то будинок перевернувся догори ногами, і ця труба стала такою, як підключкою,
буквально як як портал. А вверху на цьому будинок догори ногами. На цій трубі стоїть. І вся сім'я його стоїть так, якби на перевернутому будинку. І я бачу Люду, і в неї діти, ніби троє, які. І на них всіх оця чорна енергія його тих штанів, і тої магії. І я чую, залучилася. Ось ця ситуація залучилася до формування. Тобто ось з чого треба взагалі було люди, так якби починати чиститися. Так? Так. Чи бачить все це Люда зараз? Я чую формування. Там в секторі інтерферентів щось формується, і там воно так блистить, і так крутиться, і так поблискує. Що там знаходиться в секторі інтерферентів? Я наказую проявитися. Воно так виглядає, воно, знаєш, як ніби бур має такі лопасті. Так от воно крутиться, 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 і так ті лопасті блищать, і утворюється такий портал. І я зараз подивлюся, що там в порталі. Так, подивись, але Там не туди не спускайся. Добре, там знаходяться якісь клубні, так як картоплі, так? Що це за енергія? Яка суть цих клубнів? Це виглядає так, що Люда з дітьми туди заходить, як нібито в погріб. І ховається там. Угу. Вона каже, що вона не хоче бачити. І, образно кажучи, вона бере щось так ніби з очей, і в такій річці полощить. Полоще в цій річці, яка там підмила основу їхньої родини. І я бачу, як вона це накладає сину. Так, а що саме? Тому, що тримає на руках, маленькому. Що саме вона накладає? Як це впливає на дитину? І я бачу, що він натягує на себе такий самий комбінезон, як у батька. І він ось так тягнеться чорною полосою з лівої сторони і до його ока. А в оці забитий такий, він щитується цвяшок, а виглядає такий, як ніби олівець, такий грубий і заточений, і таким накінечником в праве око, і тягнеться, щитується, що він ручна дитина, і бачу, що по-перше, він у матері на руках знаходиться в ефірному просторі в цій програмі, а з іншого боку батько знаходиться разом з його коханкою в його просторі, і ця підключка тягнеться до батьківських рук, у нього руки чорні, у батька, і ось так обмотані тією чорною енергією і символізують робити і тягнуться до цієї відьми. Вона просто відьма. Я бачу, що в неї такі жернова, і де вона каже, що вона перемелює коханців. І я бачу, що оцей цей такий, як камінь, крутиться, і там такий портал всередині, і туди такі падають, як фігурки людські. Угу. Так, повернись до дитини, до цього цвяшка в оці у нього. Що це за енергія? Яка її суть? Я бачу, він каже, одягти штанці тата.
Тобто батько затягнув в ці взаємостосунки і передав дитині цю програму підкорятися відьмі, ось цій приблуді. І коли вперше ця програма з'явилась в просторі дитини? Я бачу ту ситуацію, яку побачила спочатку, де Люда вона відчула в собі цю чорну енергію. Зараз треба подивитися, чи ця Юля щось чеклувала, чи це така чи це так працює психосоматика. Зараз я її Подивись. запитаюся. Наказує їй відповідати. Чи робила вона магічні дії стосовно дитини? Вона знаходиться в секторі магії, ніби на руках у Сергія, у чоловіка Люди. І вона каже, так от дивиться на нього, але це не вона, це штучна просто програма. Тобто її взагалі, в неї взагалі немає людської душі. І вона так дивиться на нього і каже, ми вирішили стати приблудою. Тобто він теж стає приблудою. І я чую, що передає інфекцію. Передає Так. інфекцію. І я бачу, що або це і на фізичному рівні, або це має, скоріше за все. Бо я бачу, що це пов'язано з температурою, тобто це йде, як включається імунітет. Зараз я спитаюся у Люди, на що вона погодилася. У неї ось так із лівої сторони від них, від тих обох, йде в сектор прийняття рішень. Там як контракт такий, знаєш. Що знаходиться в секторі прийняття рішень? Люда, там ситуація, а Люда каже, що вона її прийняла як другу половинку. Зараз я Чи є там спитаюся, контракт? чому вона це зробила, на що вона погодилась, в чому контракт заключався. А Люда показує маленьку дитину, яку ніби загортає в пеленки. Якось одну, другу, третю, і одна залишилась дитина. І каже, що вона погоджується на інфекцію. На інфекцію блуда. Чому вона Вона погодилася? показує, що вона домогосподарка. Тобто це її вибір був. Вона каже, не залишати дім. Чи бачить Люда, до чого все це призвело? Те, що вона погодилась на все це? Вона бачить, я бачу в тій ситуації, вона так знімає ту пов'язку, а вона така ніби прозора і армована така всередині, штучна. Вона знімає це все, починає бачити і дивиться так ноги, між ноги собі. І бачить той чорний стовпчик, і бачить ту ситуацію в її енергопросторі, в енергопросторі її дітей, і бачить, дивиться на той будинок, який ось так перевернувся. Я їй передаю, що ці двоє знаходяться в секторі магії, і вона їй може, я чую, відтяти ногу. А нога – це значить ті члени і той член, так? Ось так воно чомусь іде. І віддати їм карму. І я бачу, вона знімає із себе Гірлянду? цю гірлянду, виходить звідти. І я бачу, як в неї в руках з'являється якийсь, як шприц, яким вона
ну, воно так само собою, ніби не вона, а нібито з її енергопростору, але спрацьовує карма. Такий величезний шприц, який вона вважає себе майбутньою жінкою, ось ця відьма. І вся ця енергія, як через цей шприц в неї заходить. А її чоловік Сергій каже, нарешті, і знімає цей чорний комбінезон і з'являється ось тут, в секторі прийняття рішень. Я йому передаю, що він інформацію, що він може відмінити те рішення, бути черговою жертвою цієї приблуди. І я бачу, як він дивиться, а там така ціла верениця тих людей, які йдуть як зомбі один за одним в цей портал, де крутиться в цьому камені в жернові. Я йому передаю, що він, якщо хоче, то може звільнити його родину і відмовитися вступати в злочинні стосунки з цією приблудою і віддавати, піддати його родину. І він дивиться, а там цей будинок перекошений. І я бачу, як його енергія виходить із сектора інтерферентів і плечем ось так підпирає. А ця чорна енергія, яка зчитується як приблуда, заходить туди. Ну, як то кажуть, святе місце пустим не буває. Ось, і цей будинок став на місце, і ця чорна труба відірвалася. Одночасно я передаю Люді, щоб вона зараз очистила весь її енергетичний простір і віддала карму. І з'явилося тут в секторі магії таке, як пляма якась жовта, щитується віск. Як віск, такий ніби на воді. Якщо б його накапати на воду, то він таким плястерком буде. І ось воно так з'являється в неї в енергопросторі з лівої сторони. Так. І хто власник цієї енергії? Я бачу там якась жінка, в якої над головою така, як чорна сковородка. І вона так от зливає, я чую, камуфлює. Тобто вона робить камуфляж. Тобто по-російськи способствує, по-українськи це значить вона, я чую, спостерігає. Тобто вона насправді цим виливанням воску не вирівнювала ситуацію, бо ситуацію, де зав'язався вузол, його треба розв'язати. А всі вузли зав'язуються по рішенню. Тобто Сергій вирішив, тобто треба було працювати іншими методами, щоб він поміняв своє рішення. От. А вона камуфлює цю ситуацію, я чую, заливає воском, і просто як спостерігає. Тобто вона виконує роль, насправді, ну я так і чую, пособниця цієї Юлі, пособниця. Вона з нею знаходиться в одному і тому ж самому секторі. І фактично це виглядає як підливати воду в вогонь. В секторі інтерферентів знаходиться, власне, ця червона енергія, яка ось так рухалась туди-сюди, вверх-вниз, як градусник. І щитується, що в ефірному просторі, тепер її ім'я прозвучало, Люба. Да. Вона підливає як масло в вогонь для того, щоб, я чую, щоб укріпити позиції приблуди. Ну, це, як то кажеться, поміч з одного джерела, так званого, так? Так, чи бачить зараз це Люда? А Яка Люда ця дивиться поміч? і бачить, що, власне,
ось ця пов'язка, яка в неї була така армована, нібито прозора така, так? Прозора, тому що вона прикривала Любу. А всередині такі ті чорні енергії, тобто це, я чую, камуфляж. Тобто це прихована, я чую злість, приховане зло. Так, чи хоче Люда від цього відмовитись і прибрати все це з свого простору? Я дивлюся, що Люба знаходиться в енергопросторі, своїми енергіями знаходиться в просторі. Я навіть не пам'ятаю, як звати, з ким це ми дивимося. Тому що все це простір зайняла вона. І ніби цей ось віск отак от закриває Люду. Закриває і в секторі прийняття рішень, я чую, здачі в оренду. Знаходиться ця Люба, вона в секторі магії і в секторі прийняття рішень і здачі, хочу сказати, принесення в жертву, а це як здачі в оренду зчитується. Що саме здача в оренду? Так, зараз я спитаюся, що це Люда здала в оренду. А вона каже, ось ця Люба, що своє ім'я вона здала в оренду. І бачу, що ця Люба знаходиться в енергопросторі Людмили, і там такий відкритий портал, а ця Люба ходить просто, як господиня там в її енергопросторі. І вона дивиться, ця Люба дивиться так в цей портал і бачить, де там ця Людмила, як в тих клубнях, як в підвалі сидить з тими дітьми, страждає, руку протягує допомоги, а вона собі там просто ходить, насолоджується. Я чую прикриттям правди. Вона просто прикриває це все, щоб Людмила не змогла цю ситуацію змінити і звільнитися. Ну, це я чую слово вже другий раз, пролонгує. Тобто вона своїми діями продовжує цю ситуацію, щоб Людмила і її діти якнайбільше страждали, віддавали енергію. А я чую інфекцію, тобто, щоб вони були обтяжені цією магічною інфекцією. Вікторія, а від'єднайся поки що від цього і Так. повернись до контракту, який знаходиться у Люби у секторі прийняття рішення. Я бачу, вона каже, Люда я не хочу це все бачити. Тобто вона, це включається як психосоматичний ось цей, я чую, кордон. Тобто вона не хоче бачити, що там. Вона хоче зберегти сім'ю. І ключовий момент не хочу бачити. А якщо вона не буде бачити, це точно допоможе зберегти сім'ю? Ну, це не зараз стосується, це стосується тих програм, які відбувалися на той момент, але вони працюють і далі. І я бачу, що це пов'язано з таким от стовпчиком в просторі її молодшого сина. Що це за стовпчик? Передача інформації по генетиці. Тобто він зчитується здача в оренду. Тобто це таким чином, піддаючись тим негативним програмам, батьки переносять відповідальність за своє, я чую, крючкотворство, тобто це от ухиляння від кармічної відповідальності, тому що він був неправий в цій ситуації,
І якоюсь мірою була неправа і Людмила, тому що вона замість того, щоб вирішувати конструктивно цю ситуацію, сісти, поговорити, вирішити, не бути жертвою в тій ситуації, вона пішла до якоїсь ворожки, яка насправді прикривала цю всю магію, працювала камуфляжем. Чи є у люди контракт з цією Любою на здачу в оренду? Якщо є Зараз контракт, я я не наказую бачу. проявитися. Зараз я бачу тільки, ти питаєш контракт, а я бачу тільки ось цю полосу із цього воску, а в секторі прийняття рішень і принесення в жертву хазяйничає, буквально ходить, там такий портал відкритий, кільце таке, по цьому кільцю ходить Люба, щитується Люба, тобто вона повністю господарює в просторі Людмили. Коли вперше вона з'явилася в просторі люди? Хто? Люба. Ну, я бачу, що Люда ніби отак постукала в двері, і в неї ось тут на пальці з'явився такий чорний я чую, медіатор. Така пластиночка, яка потягнулася в сектор інтерферентів. І там відразу почалася якась двіжуха в секторі інтерферентів. Вони кажуть, вона прийшла. І почали так, як ніби такий стіл прибирати від паперів зайвих такі темні енергії. Вони подібні на картоплю. Знову розчитуються клубні. Тобто ці комірчини, тобто це так, як матриця, логістика, так? Ця інженерна, скажімо так, споруда, яка захоплює живі душі. Тобто вона активувала захоплення своєї душі і своїх дітей тоді, коли постукала до неї в двері. Тобто перший візит. Так. Чи в цей візит підписує вона якийсь контракт з цією Любою? Вона каже, я віддаю гроші. Зараз вона бачить, до чого все це призвело? Вона ось так, я бачу, як знімає цю пов'язку. Вона щитується кримінальна чомусь ця пов'язка зараз. А кримінальна тому, що вона фактично продовжувала цей зв'язок негативний, тому що Сергій насправді не готовий був покинути сім'ю, дітей. Він не збирався одружуватися на тій відьмі. Він просто Люда своїм ось цими походами, замість того, щоб вияснити ситуацію, так, то вона так якби пролонгувала, знову те слово, пролонгувала його ті дії. Тобто я підливала масло в вогонь. Фактично, вона по відношенню до себе теж є винною. І вона каже, що вона спустошила себе. Передає інформацію, що вона має можливість зараз все це відмінити, прибрати цю Любу зі свого простору повністю, закрити всі портали. Я бачу, як Люда відміняє оцей похід, і я бачу, як вона знімає з цього пальця цю кнопочку. Воно так звучить дивно по-англійськи. Нок-нок. Знаєш, тук-тук. Знімає це, і вона виходить з тих клубнів. І таке сяєво яскраве пішло. Тобто вона разом з дітьми вона отам туди зайшла.
Я бачу така ситуація, так якби вона в секторі магії, але трохи піднімається так догори, де вона сидить, з кимось сидить, ніби за столом, тримає когось за руки, а то чорна така енергія, щитуються штани. І вона ось так сидить, тримає ту енергію тих штанів, чорних, в яких її чоловік там ходив. І я бачу, як то починає все крутитися, а виглядає це все як око. І воно так крутиться, як вихор, і перевертається догори ногами. Ну супер. Тобто так само, як цей будинок був перевернутий, тепер перевертається догори ногами ця зла конструкція антисвіту, або тьма, іншими словами, або матриця негативна. І я бачу, як Люба знімає із себе такі енергії. Я їй передаю, щоб вона і бере ось цю чорну енергію, така вона, знаєш, як виглядає? Як оце при місячних жінки таке ставлять таку штучку, щоб кров збирала. Ти маєш чашу на увазі? Менструальна чаша? Ні, Чи тампон? тампон. О, слово забулося. Жахливо. Воно чітко як тампон там Тобто вона той тампон магічний, який її енергію там забирав, віддає в сектор магії і тій відьмі, тій приблудній. І вона як заверещить, ось, я передаю Люді, щоб вона відміняла ті всі її страждання, походить до тої відьми, а цей чоловік її починає бігати туди-сюди, а вже без штанів, як голий, знаєш. Я йому передаю його божественній душі, що він зараз, якщо хоче, може відмовитися блудити, і показує йому всю ту карму, яку він зав'язав з тими відьмами, з тим антисвітом, і під яку загрозу він поставив весь свій дім. Ну, насправді він хороший чоловік, але ось я бачу, в нього є жива душа, велетенська жива душа, виходить як ангел, просто вилазить, так якби я чую з пітьми, так з якоїсь діри виходить, ну, буквально вилазить, протискується плечима, ось так. Я йому передаю, що він божественна душа, і зараз в один момент, по його волі, він може відмовитися будь-які стосунки зради, якщо він хоче, звичайно. Бо інакше я йому показую, він отримає ось ту карму за всі ці справи, за ці відкриття тих порталів демонічних, які він відкрив. Я йому а знаєш, що він робить? Збирає із себе, ось так витягує із родини ось ці дерев'яні, так звані дерев'яні конструкції, тобто оця передача, я чую, інфекції, так? Передача інфекції на всю родину. Тобто він, коли совокупився, я чую, із цією бездушною, ну, з вигляду вона людина. Насправді вона не є людина, вона як біоробот. Вона щитується як бездуховна істота. Тобто людина, яка втратила всю свою, вона якесь каліцтво. А коли людина має якісь вади фізичні, то це говорить про те, що вона втратила людську душу. Він прибирає все, що від неї це. Я бачу, як та петля, яка була зав'язана, ось так, вона повертається до цієї Юлі. Так, він повертає. Я передаю зараз Людмилі, щоб вона очистила весь її енергетичний простір, відмінила
кожному кроці я чую злягатися з приблудою. І я бачу, що вона ось так от тримає ось цю гірлянду, і ніби отак, знаєш, як кнопка від кнопки, ну так розшпилюється. Відшпилює той кожен раз, коли воно так зчитується, що він злягався з приблудою, і коли він мав статеві стосунки з дружиною, то так в ефірному просторі, ніби це Людмила злягалася з тою приблудою, і я бачу так у її сина. Тобто цей рвотний інстинкт, тому що це є протиприродньо. Я передаю Люді, щоб вона повністю звільнила себе, і я бачу, як вона тут термометр тримає в руках, і щоб вона повністю звільнила її енергетичний простір від енергії тієї приблуди, наказувала тій приблуді брати карму, нехай вона її ж руками забирає всі ті, я чую, стосунки, всі ці конструкції негативні, енергії, чіпи, імпланти, підключки від чоловіка Людмили та від її родинного дерева, від її дітей, і повністю всю ту інфекцію віддає тій приблуді. Прибирає її повністю зі свого простору. І я бачу, як ті чорні штани так би злазять з її чоловіка, Сергія. Він піднімається там, де будинок той перевернутий, і ті чорні штани, енергія тих чорних штанів теж уходить, і таке сяєво, там, де в секторі майбутнього, бо там от відшпилилося, буквально так відшпилилося. Я передаю Люді, щоб вона очистила свій дім, своє родинне гніздо і віддала карму за втручання в простір. І така іде блювання. Це є психосоматика, так працює, карма. Тобто в той час, коли Людмила погодилася переймати, тобто бути співучасником в тому трикутнику, так? Тобто він, її чоловік разом з тою приблудою затягнув її в цей, ось це лопасті отій крутилися, цей трикутник, так? То вона погодилася на ці токсичні стосунки в ефірному просторі, воно так і щитується, як отрута. І я передаю Люді, щоб вона ту всю отруту винним віддала аж до самої основи, хто створив всі ці клубні, тобто ту логістику магічну, тобто до того диявола, хай він забирає його ж руками, а також прихвостнів тих. І я бачу, як з того порталу, десь там низько, виходить ця приблуда. Вона так якби ніби хромає чи що. Я їй теж передаю інформацію по всіх цих логістичних шляхах, що якщо вона хоче, її божественна частина, інформацію про наші сеанси, то вона може теж звільнитися, але карму за всі її свідомі дії нехай отримує кожен, хто втягував людей в ці енергетичні стосунки. І я бачу, як Люда ось так, як крилами, в неї руки як крила, і ось так вона це виймає. Я їй передаю, щоб вона звільнила дітей. Я бачу, як вона цей стовпчик з ока. Максим звати дитину? Да. Так, Максимко звучить, чи Максимка, ось так. Я передаю, щоб вона звільнила Максима, її сина, а також її старших дітей, весь її енергопростір від будь-яких стосунків з тим антисвітом, з цією матрицею.
Ось вона її так збирає, а вона така армована, як, знаєш, як арматуру роблять, а потім бетонують. І ось ця арматура вся уходить, а Люда піднімається догори. Я їй передаю, що вона очистила весь енергопростір. Я бачу, вона витягує Максимка з сектору інтерферентів. А в нього ця програма бути жертвою, так як курка чи гуска така, знаєш, общипана. Я передаю Людіщого, нехай вона зайде в той момент, коли вона тільки завагітніла своєю дитиною, вона відмінила всю цю магію, вона чиста в тому моменті. І хай вона цей момент зайде в той момент, коли приходив, я чую, сполучення з її чоловіком, і очистить від підкорення тих всіх енергетичних негативних енергій, програм. Я бачу, як її чоловік хапається за його член. Там його та якби болить. А там така прикручена, а то не перша коханка в нього. Я йому передаю, що він божественна душа, і він може відмінити, якщо хоче, будь-які його, чується, лазання, лазити. Він ніби не ходить по тих коханках, а лазить. Що відміняє він? І я йому передаю, щоб в той момент, коли він, момент зачаття, щоб він очистив себе, і він знімає ті штани, вони з'явилися, а він став такий великий. Я йому передаю, а чого він знаходиться по відношенню до дитини, по відношенню до жінки в секторі магії. Я бачу, що він виходить і стягає із свого причинного місця ту приблуду і переходить ось так, там, де він має бути, з правої сторони. І я бачу, як він бере ось ту підключку. Я йому показую, він чого вхопився за ту підключку, бо карма його довбанула зараз. Він це відчув і бачить отой портал відкритий, червоний, насильницький, тому що він фактично насилля проявляв проти себе, в першу чергу, проти дружини, проти всіх дітей, проти тієї коханки теж. Передаємо інформацію, що він може все це відмінити і закрити цей портал. Я бачу, він стає з правої сторони і просить вибачення Людмили, і бере його руками і відшпиляє ось цю гірлянду. Каже, я чистий. Я йому передаю, щоб він повністю очистив енергетичний простір його особистий, якщо він бажає, а також енергетичний простір його дружини, його дітей, бо Людмила не бажає підкорятися тим програмам і проявляє волю зараз змінити всі її рішення. І в кожному моменті, коли він порушував її особисті кордони, вона віддає карму і йому, і його тій коханці, а від нього тепер відшпиляються ці штани, він стоїть і так чпок-чпок, як знаєш, ті кнопочки відкриваються. І так, він теж це звільняє, тому що він знаходиться з його дружиною, у них спільна енергосистема теж є, бо вони співпрацювали разом. Я передаю Людмилі, щоб вона очистила повністю. І ось ця Люба виходить з її енергопростору, так от розчиняється. Я їй передаю, що вона може. А ця Люба, вона сприяла ось цьому, я чую, отруєнню. Тому що чим більше Люба підкорялася
тій магії, тобто ставала жертвою, тим більше було протиріччя, тим більше накопичувалося тої токсичної енергії, від якої потрібно було звільнитися. Так, людина зараз може все це прибрати і звільнитися, і відмовлятися все це приймати в своєму просторі. І вона бере з того клубня, витягує так із підвалу, із сектору інтерферентів, Максимку і каже: Максимку, виплюнь. І він випльовує так, як шар такий чорний. Я передаю Люді, щоб вона передала сину, щоб він теж знімав з себе той камуфляж і той костюмчик. Що він божественна душа і може приймати самостійні рішення, і може відмовитися від того, щоб переймати ці родинні програми. Відмовляється він? Прибирає ці Я бачу, як він костюмчики? виходить і піднімається догори, бо зараз, бачиш, найбільше то йде робота із Людою. Але ця ось воскова штука, вона так спустилася нижче, і я бачу, як це кільце, Люба знаходиться в секторі магії. І така підключка чорна, і те кільце, яке тут було, по якому вона ходила, я чую заговор, то з'явилося в секторі інтерферентів, і такий там той блискучий, якийсь поблискує такий, якось так раз, якби сховається і поблискує в секторі інтерферентів. Так, що там поблискує? Я наказую проявитися. Я бачу, що у Люди з'являється такий же імплант, як і у цієї коханки Юлі. Тобто ліва нога така жовтого кольору стає, і такий імплант, як трикутник, який згинає праву ногу. Тобто підкорення, вона стає жертвою. Тобто ця Люба сприяла прогресуванню цієї програми жертви в просторі Люди. Я питаюся Люду, чи бачить вона. Коли ця це програма сталося, вперше Це з'явилася? програма вперше, коли вона постукала. Тобто вона відкрила собі цей варіант можливостей, я бачу. А з часом це накопичувалося. Це як ніби горка така. Я бачу, як той віск наливається, зверху, як така гірка. Потім та гірка перетворюється на цей імплант. Воно як такий зігнутий, як трикутник, дві сторони, ось як ніби до коліна і після коліна. А там, де тазобедрений сустав, то там уже йде така чорний портал, щитується, як звернути зі шляху. Та сама підключка і той самий імплант, такий же, як у цієї приблуди. Тобто фактично йде передача інфекції, воно так і щитується, передача інфекції. Як цей імплант впливає на Люду? Що? Як він впливає на Люду? Цей імплант? Я чую, що вона забуває про себе. Так, передає інформацію Люді, що вона може все це прибрати зі свого простору, відмінити своє рішення і стукатись до цієї відьми, до Люби. Я бачу, що вона накінець-то знімає цю пов'язку армовану, а вона така всередині, що коли вона її бере руками, щоб її зняти, то ті металічні прутики, які всередині є, вони їй колють руки. Вона хоче то зняти і так викрутити. Я зараз подивлюся, чому. Тому що вона сама, там є контракт з тою Любою. Зараз він проявився.
Так, в секторі інтерферентів. Зараз треба подивитися, хто в інтерферентів. Тобто, коли Люда пішла до тої Люби, то вона прийняла не тільки її фізичний прояв, а також всіх її інтерферентів, а фактично господарів, бо всесвітом не передбачено знімати таким чином порчі там або ще щось. Це все магія. Всесвітом передбачено так працювати, як воно працює. Всі енергії людина отримує внаслідок її рішень і внаслідок дій. Тому психосоматика це показує. Тобто ноги, руки болять, наприклад, так? Око болить. Ну, психосоматика завжди прив'язана, яка зв'язана з дією. Так, я наказую всім сторонам цього контракту проявитися. Так, в секторі інтерферентів з'являється якась істота, яка називається приблуда. Так. Величезна істота. Зараз вона виглядає як штучне ось це. Тобто це те, що робить людей штучними. І я бачу, як через цей магічний портал, через цю істоту, тобто через цю програму, буквально я чую, не хочу цього казати, але воно так звучить, що люди просирають свою душу. Бо ось цей магічний портал, він як утилізаційний портал, який відкривається як портал для утилізації кожної душі, яка так якби схибила з вірного шляху. Бо будь-яка помилка у всесвіті або має бути виправлена, або знищена. І на що погодилась Люда по цьому контракту? Так, десь я згубилася. Де ми були? До контракту в секторі інтерферентів. Одна з сторін, Ось ця як приблуда, ось штучна. ця істота. Так, я бачу, що ця Люба, вона теж підключена до цієї істоти приблуда. Це виглядає, як ніби блудив якийсь п'яний і притулився до чийогось дому. Тобто, так, приліпитися до когось, до чогось. Я чую відсутність самостійності, відсутність взагалі бачення. Тобто таке, як ніби блудити в потемках, і до когось би, і, власне, притулитись плечем. І тут я бачу, Сергій дивиться на його плече. Так. Бо це він винний в цьому. А що відбувалось на фізиці в момент підписання цього контракту? Ти знаєш, коли ти ось питаєшся підписання контракту, там насправді ніхто нічого не підписував. Тобто була ситуація, в якій, бо нема такого місця, де б хто там щось підписав. А є ситуація, в якій людина, ми так кажемо, образно кажучи, так, підписати контракт. А насправді людина вибирає, тобто продає частину своєї душі заради чогось. Що відбувалось в цей момент на фізиці? Я тобі кажу, що я десь згубилася, я не можу знайти, де це, що треба дивитися. Повернись до контракту в секторі інтерферентів з цією приблудою штучною і запитаю Люди, чи хоче вона відмовитись від цього контракту, розірвати його. Вона, я бачу, так, вона хоче, і суть контракту полягала в тому, що вона цю проститутку ніби прийняла своє лоно. І вона тепер зараз це із себе так от витягує, просто як труси такі величезні, нібито труси, а в піхву їй зайшов ось цей
такий як тампон. І цей імплант. І вона те знімає із себе і каже, що відмовляється приймати в її енергопростір проституток її чоловіка, і чоловіка його програму проституції. От, і я бачу, як відривається цей його член, і він повністю виходить із сектора магії, з її простору. А вона знімає це і знімає ці окуляри, так звані, ту пов'язку, а вони так її в руки. Тобто кармічна залежність, бо вона сама прийняла. Це я їй передаю, що це її енергопростір, її теперішнє рішення бути суверенною і відновити свою всю енергетичну цілісність, гармонію і в кожному моменті змінити рішення підкорятися тим приблудам на рішення бути вільною і віддати карму за втручання в її енергопростір, і тепер вона забирає дітей із сектора інтерферентів. І я бачу, як я їй передаю, що вона розірвала цей контракт і відізвала свій підпис так званий, а карму за її втягування в ці структури енергетичні нехай віддає аж до самого початку, до витоку тих всіх енергетичних блоків, програм в той антисвіт. І я бачу, як сектор магії просто зникає з її енергопростору. І я бачу в неї на руці, каже, Максимко, я їй передаю, що вона очистила Максима від блуду. І вона витягає у нього з рота цю чорну, як щитується, пипка. Батьківська пипка у нього в роті, тому то його і тошнить. Так як батько навісив свої ці зради, як на ялинку, не тільки на жінку, але й на його дітей. Я би цей сеанс йому би показала. Так, нехай Люда прибирає все це з просторів сина. Я їй передаю і кажу, що вона повністю показала цю всю інформацію своєму чоловікові. І він там просто жахнувся, і коли він жахнувся, то у нього ця програма, карма, чорна, ось так до рота. Знаєш, як людина жахається. Отак, тому-то воно до рота. Бо він фактично в роті тримає оцього члена, цієї приблуди, цієї програми. Передаємо інформацію, що він може все це прибрати, відмінити все це. Так, я йому це... йде така, знаєш, як енергія такого жалю, бо воно так розкручується, скільки енергії, скільки добра він відібрав від себе, від своєї сім'ї, скільки радості, любові, а воно так як клубок такий розкручується. Я йому передаю, що до самого першого разу нехай він це все прибирає, і всі причини, по яких він впустив до його енергопростору цю приблуду, нехай він забирає свою енергію, а це віддає тим всім так званим працівникам того антисвіту, кожній людині, яка схиляє до колаборації з антисвітом когось, то стає винним. Хай віддає карму і сам очищається і очищає свою родину. Він це робить. А він каже, він виходить і так якби щищає ті чорні енергії, армовані із енергопростору люди, і каже, що він її прощає. Не вона його, а він її. А він це все збирає. Під її прощає. А він каже, що
за те, що вона йому дозволила бути, каже, приблудою і примарою. Я бачу, як цей момент, оця програма притулитися до когось, знаєш? Це ж так і говорять, до когось притулитися, так? Тобто, замість того, щоб самому пропрацювати свої якісь блоки, знайти ніби втіху в комусь. Ця програма уходить, і я бачу, як цей їхній будинок родовий просто ось так, як викручується, виходить із сектору інтерферентів, і ось такий робить як спіраль, і так пух, став в секторі майбутнього і сяє весь. Я передаю люді оту доріжку чорну, хай вона наказує інтерферентам прибирати від її родини, від її сім'ї. І нехай наказує всім інтерферентам і всім людям, які знаходяться в її енергопросторі, забирати всю їхню дію, всі їхні енергії. І ця люба нехай теж виходить. А та люба не виходить, а просто спустилася трошки нижче. І зараз знаходиться ця вся як дорожка така, знаєш, воскова. На рівні родових програм. Не виходить. На І що вона вона піднялася ось так, як на стовпчику, вище. Тобто там, де сектор має. Я бачу, як вона з'явила, я бачу, як ця люба вгризлася, тобто ось ця енергія приблуди вгризлася люди, так як в ліве бедро. І я бачу, як ця енергія так відтягується і зачепилася там, де був цей тампон. І люда то так витягує разом з цією любою. Я передаю люді. Тепер вона від'єдналася і полетіла догори. Енергосфера, правильно. Передаю люді, щоб вона цю приблуду і цю любу повністю стерла з її енергоінформаційного простору, із енергоінформаційного простору її дітей і закрила. В неї відкрита так якби гіпноз, відкрита цей внутрішній критик. Я передаю люді, щоб вона зараз оправдала добро і відмінила її рішення шукати відмазки для зла. Так. І я бачу, як в неї з'являється цей Максимко, я передаю, щоб вона в тих всіх моментах зараз наповнила всю її сім'ю, її дім, все, що стосується її, енергіями щастя, гармонії, процвітання, і прибрала всіх приблуд з її енергопростору, відмінила всі її рішення, і я бачу, як вона з рота витягує, так як такий шнурок із того воску зроблений, і закриває, так як в ванні, знаєш, закривають закриває портал і радіє. Піднімається догори, крила з'явилися, тобто звільнилась. Я передаю, щоб зараз Люда вичистила, а в неї так якби під пір'ячком такі от бульки із цього воску. Що вона очистила кожен її момент, коли вона виконувала поради цієї приблуди, так званої, бо вона на приблуду і працювала цієї люби, і відмінила всі ці ритуали, захисти, і відновила свій внутрішній захист, який вона отримала від Первотворця. Я бачу, як величезна енергія виходить із тих так званих підвалів. Тобто в її енергія зайшла в багато. Знаєш, як картоплина одна, а потім багато їх стає.
Я передаю Люді, щоб вона звільнила її енергію та енергію її дітей з усіх тих місць, де вона втрачала свою самобутність, свою індивідуальність, своє божественне я, і забрала всю ту енергію, а всі ці комірчини нехай знищує і відправляє в портал на повну утилізацію. О, тепер від'єднюється ця люба, енергосфера стає така пружна. Я передаю їй, щоб вона очистила Максимка. Ось вона бере звідси і переносить його там, де мають бути діти. Я передаю, що це дитина, і також йому передаю, що він дитина, і він не зобов'язаний переймати негативні програми сім'ї, його батьків. Це їхня відповідальність, а він дитина. І нехай тепер в кожному моменті, від самого початку, від його зачаття і до сьогодні відміняє всі ці перекидування кармічних взаємин від батьків. І хай це все зітре з його енергопростору, і він може звільнитися. Від батьківських догм. Він так якби викрутився і вийшов. Я йому передаю, що він може повернути всю його енергію з усіх тих місць, де він підкорявся програмам негативним, повернути всю його енергію. Я бачу, як розкручується такий величезний, так якби мішок, потім там зберігається, а тут закручено. І воно все це розкручується, і він виходить. І я бачу, як ці програми батьківські, як накладка на його статевий орган, виходить. І така ось, як гірляндочка, від бедра до бедра, і такий металічний цей імплант. Тобто передача по генетиці, щоб у нього знову ж таке саме було, тобто ходити по чужих граблях. Я передаю Максиму, що це рішення батька, а не його. І він може зараз цей імплант наказати антисвіту і батькові прибрати з його енергопростору. І я бачу, як він повертає, десь рукою правою ось так бере, і повертає свій сяючий орган. І так щух, і зник з цього всього. Так. Добре. А Люда ось так нахиляється голову. Я бачу, там вона показує такий чорний кружечок на голові. І Що каже, це за що вона кружечок? виганяє Любу. Я бачу, що це той імплант, який енергопростір Людмили в цих питаннях перевернув догори ногами. І я їй передаю інформацію, і вона бачить, що в її енергопросторі будинок стоїть на даху. А під ногами ось цей димар чорний. Так? Я їй передаю, що вона відмовлялася раніше і тепер відмовляється від викликання будь-яких духів. Вона божественна сяюча душа, живе по конам Всесвіту, по конам і принципам справедливості, життя. І вона, передаю їй, щоб вона наповнялася енергією світла, щастя, гармонії, любові для себе і для її улюбленої родини. Так, і що відбувається? Я бачу, що з'являється, я цю ситуацію вже декілька разів бачила, вона знаходиться з правої сторони біля ноги у Люди, і там сидить
Це імплант такий. Сидить ніби за уроками. Її син, та вона розповідає, але якось воно, його ноги, ось так трикутничком і спина. Я йому передаю, чи він бачить, що на нього йде ця атака, що в його енергопросторі чужинні енергії. Я чую: тато, нехай він прибере з свого енергопростору будь-які блоки взаємодії з негативними програмами тата, мами і очищається. І нехай наповнюється енергіями радості, щастя і відпускає всі негативні енергії і очищає весь його енергопростір. Так, він це робить? Він це робить, і ця енергія так якось спливає в портал, а він піднімається по сходинках догори і каже: мама, я пішов додому. Я кажу, щоб він повертався. І він повертається до того дому, в який створила Людмила, такий сяючий. І зараз воно ось так виглядає, як велике дерево, яке ось так мотає гілками. А це ці гілки гнізда скидають. Я чую солов'їні. Так. З'явилася ще якась солов'їха в секторі Юля. А це вона йому так, як соловей, співає на вухо чоловікові. І вона знаходиться. А чоловік це все потім, ці взаємодії перетягував в сім'ю. Ось, і я передаю Люді і її дітям, щоб вони ці всі співи солов'їні наказували ці Юльки забирати. І я бачу, як Люда буквально затоптує цей портал ногами. Я їй передаю, щоб вона цю всю енергію відправила на утилізацію і відмовилася в будь-якому втіленні виконувати чужу волю і в будь-якому вимірі, і зітре з усіх енергоінформаційних пластів всі ці рішення підкорятися чужій волі і слухати чужий спів. Ось, і вона це робить, відправляє в портал на утилізацію. Да. Так, добре. Подивись, як зараз виглядає Люда. Її енергосфера величезна, але все, вона ніби копає лівою ногою, якась лопата чорна. Так, і там вона те щось там копає. Так, ця лопата зменшується, а вони самі закопуються. Ну, то карму ніхто не відміняв. Я передаю Люді, щоб вона віддавала карму всім насильникам, всім гнобителям, чеклунам, брехунам, і хай піднімається в найвищі енергопростори і відновлює, я чую, буття в її енергетичному просторі і в просторі її родини. Да. І що відбувається? А вона перетворилася, так якби ангел чи птаха така, із такими, як пір'я. І як пташка сидить і з-під пір'ячка видзьобує такі то чорні, то те видзьобує. Я їй передаю, що вона може зайти в той час, коли вона повністю очиститься від будь-яких впливів на її родину, бо це її простір, і ніхто не має права вмішуватися в її рішення. А її рішення тут і зараз бути чистою, священною, я чую. Нехай вона Тоді я перенесе порахую. по всім, і назад, і вперед, тобто і в минулому, і в майбутньому, і тепер, бо це її воля. Тоді я порахую від 1 до 3, і ми війдемо в той момент, коли вона все це вже зробить. 1, 2, 3. Так. Як вона зараз виглядає? Ну, з'явився її чоловік в її енергопросторі з його НЛП-програмуванням.
коли він її підбріхував. Тобто він її втягував в стосунки, щоб вона йому повірила. Я бачу ці яскраво сині енергії. Тобто це як НЛП програмування. Це як пситехнології, так? Тобто намагання її підкорити, тобто обманути, скажімо так. Я передаю їй, що вона повністю змінила своє рішення підкорятися будь-якій брехні і стерла зі всіх інформаційних. Вона прямо як миє, знаєш, як то все миє, щоб вона стерла це все і наповнилась енергіями радості, гармонії, самобутності, я чую, так? Щоб вона повернула весь свій потенціал з усіх тих місць, де вона його втрачала коли-небудь, а карму всім віддала. Мгм. Так. Що відбувається? Ну, я бачу, що вона, енергосфера велика, її дитина, тобто зафіксована от там, де вона має бути, в родовому цьому, як мішечок такий, так? Мгм. Бо Так, він добре. готовий уже вийти до, ну, так якби до самостійного життя, Мгм. і вона йому так якби очистила ці програми, і він знаходиться так як в правильному керунку, тобто він вправо вверх, вектор його руху. Мгм. І він Да. каже, я вільний, я йому теж передаю, щоб він повністю звільнився від виконання батьківських програм. І я бачу ось ця програма, він як, де він сидить, ніби уроки вчить, а він так от раз і закриває зошит. І це щитується, як він перестає виконувати програми батьківські. Я йому передаю, щоб він повністю очистив його енергосистему від будь-яких підключок, чіпів, імплантів і наповнився самобутністю, енергією радості, гармонії, процвітання і вирішував сам самостійно його всі рішення приймав самостійно. Мгм. Він подякував Людмилі і злітає як ангел догори. Так. Запитаю люди, чи все ми сьогодні зробили для неї? Вона каже, що все, але показує, що ця підключка до його пеніса, вона зникає і з'являється, зникає і з'являється. Я їй передаю, що вона, як мати, може забрати її вплив у формуванні цієї підключки, забрати всю її колаборацію і захистити таким чином її сина, її дітей. Так і звучить, що від шлюхи. От. І я бачу, як вона виймає із того цього. О, ці жернова з'явилися. І вона витягує свого сина звідти. І я бачу, як відновлюється той момент, коли зачаття. Тепер я їй передаю, що вона повністю забрала всю її родину, всі часточки її божественної родини, душі, сім'ї, з тих жорен, і наказувала тій повії забирати її всі впливи, всю її магію, все її чаклування, так, і очищає весь її енергопростір і її родини від магічних. Тепер відбулося. І тепер я бачу, як вона віддає і навішує, як ці гірляндочки, тобто все віддає в ту матрицю. Так, тепер чисто все вона пішла. Передаю, щоб стерла все з інформаційних полів і відновила цілісність, гармонію, процвітання для себе і для своєї родини. Мгм. І що відбувається? Все це відбувається і так.
все. І енергопростір величезний, щільний, все відбулося. Я чищу весь простір від тих енергій, від того всього. Чищаю, Так, відправляю на утилізацію. прощаємось з Людою. Мгм. Так, піднімаємось максимально вгору. Мгм. Перевіряй ще раз весь свій простір, усі заморожені ситуації, от усього чужорідного очищай, закривай всі портали, Так. Мгм. все чисто. Все чисто, я ще перевірила. От те, що було, і Люда показує, нема. Чудово. Добре. Всі ці Так. ситуації пропрацювалися. Добре. З нею прощаємось, відпускаємо Так. її. Так. Добре, тоді я порахую від 1 до 3. Ти повернешся у фізичну реальність, з якою я з тобою розмовляю, і почуватимешся чудово. 1, 2, 3. Люда, поділись. Отримала той найкращий результат, про який ми розмовляли на початку сеансу. Як відчуваєш? Ну, так, я відчуваю вже, як оце відходить, воно мене отак давило тут ззаді, страшне. Відчуваю, що воно вже відходить. І отак полегшення таке йде. Да?